Oh.
кидали камінь жіноче плече. Я, Україна, втопилася в крові через Батури, до Львова тече. Знову воскресла посеред раю, Боже, злодій єврейським вінку. Я, Україна, сльозами вмиваюсь, але молюся на свят рушнику. Пасенки з фарсом, нерідність повсюди, навіть небесний зірвали би дах. Я, Україна, співаю на людях, тихо стону у нічних полинах. Чи ж то не чую, чи ж то не бачу, кожному сину дала по зерну. Я, Україна, всесильна жебрачка, руки до Господа лиш простягну. Кожна дочка, як ота Пенелоп, стільки чекання в передвічній красі. Я, Україна, колиска Європи, а колискової прагнуть усі. Шлях мій чумацький іде по підкручу, що покладу на гарячу чарі. Я, Україна, калина пекуча, вже обпеклося аж 7 поколінь. Ходимо печені з вечора й зранку, всім простягаємо жарі з долонь. Я, Україна, чи вічна повстанка? Де мої статки і де мій вогонь? Все погоріло, достатньо роботи, а безробіття накрило стави. Я, Україна, воскресної висоти, тільки би знов не спізнилися ви. Страдне терпіння сягнуло до неба, а полинова зоря у траву. Я, Україна, дивуюсь із себе, вірю, надіюсь, люблю.
Української хорової школи «Щедрик» 2015 року запрошуються випускники. Турянський Остап. Гостей Роман. Гомель Партія. Демко Наталія. До вручення свідоцтва та грамоти за активну концертну діяльність у складі зразкового дитячого хору «Щедрик» запрошуються наступні випускники. Івлєва Марія. Мартинович Євгенія. Сарахман Діана. Рябошапка Володимир. Карташ Ірина. Почесною грамотою нагороджується викладач-методист Стрийської хорової школи «Щедрик» з нагоди ювілею та 25-річчя педагогічної творчої діяльності на ниві Національного вокально-хорового мистецтва Лисик Віра Михайлівна. Шановні наші випускники, ми бажаємо вам щасливої життєвої дороги, здоров'я, чистого мирного неба, здійснення всіх ваших мрій. І де би ви не вчились, в якій не були стороні, про рідний Щедрик не забудьте, бо він єдиний на землі. Болюче, видається, час прощання. Ми опинилися в розлуки на краю. Нам зустрічати всім нові світання та школу не забудемо свою. Чи давно був той час, коли разом з батьками ми до тебе прийшли зовсім ще малюками? Вам спасибі за все, вчителі наші милі, дорогі чи рідні, будьте завжди щасливі. Не сумуйте за нами, що дорослими стали. Чари музики ми з вами в школі пізнали. Тишенята до твоєї розправляли крила, завжди дарували надії вітрила. Як почуєте ви біля свого вікна сміх дитячий і гамір навколо, подивіться вікно, ви згадаєте нас, ми дітей привели вам у школу. Заспівай нам ти, Щедрик, востаннє. Ми бажаємо, щоб вас всі здійснились бажання. І нехай завтра ми розійдемось по світу, Щедрик наш, ми не забудемо до віку.